Люди десятиліття. Новий випуск журналу НВ вже у продажу. Посилання в описі. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз з нами на зв'язку політолог Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаю в ефірі. Слава Україні! Вітаю вас. Давайте почнемо з фрази президента Зеленського, що, значить, Путін або неадекватний, або мав домовленості, що йому нічого не буде за напад на Україну. Це він сказав в інтерв'ю New York Times. І оце зрадонька, глибока стурбованість. І, до речі, я сюди ж в пакет, що називається, додам фразу Олафа Шольца, яка була опублікована напередодні, що ще перед повномасштабним вторгненням Путін намагався його переконати в сенсі Олафа Шольца, що можна міняти кордони силою, да, і міжнародні домовленості, міжнародний світовий порядок вже не діє. От я так розумію, що якщо зараз Шольц про таке згадує, і зараз приблизно про це говорить президент Зеленський, то як ми маємо розуміти, а що ж тоді відбувалося понад 2 роки тому? Ну, в принципі, я б сказав би, що було і те, і друге. Тобто, і з однієї сторони Путін вважав, що йому нічого за це не буде, тому що у нього в пам'яті був 2014 рік і анексія Крима. І з іншої сторони, у нього була історія із Грузією, у нього було багато інших речей, які він творив по всьому світу. Сирія, давайте згадаємо, Венесуела, давайте згадаємо, де, по суті, відбувалися, ну, в Сирії так точно, геноцид місцевого населення. І він розумів, що йому за це нічого не буде, він вважав, що Європа це проковтне. З іншої сторони, він вважав, що його енергетична стратегія, побудова так званої енергетичної наддержави або енергетичної імперії, вона передбачає те, що європейці, і перш за все, між іншим, німці, чому саме з Шольцем, як лідером, одним з лідерів опозиції, він тоді говорив. Тому що тоді, нагадаю, при владі був не Шольц, а була Меркель. Він вважав, що завдяки саме німецьким кампаніям буде прийнято рішення про те, що швидка переможна війна, швидко змінилися кордони, нічого страшного не сталося, і продовжуємо жити точно так же, як ми жили. Тому з цієї точки зору Володимир Зеленський правий, коли говорить, що він не правий тільки в одному, коли говорить, що було або-або. З моєї точки зору, треба говорити, було і те, і інше. Навіть так, давайте тепер про візит Путіна до Лукашенка. Він туди приїхав, вони там говорили навіть про якісь спільні уже навчання з тактичною ядерною зброєю, але оцей приїзд до Мінська, і це його другий візит після перепризначення на посаду Путіна, після Китаю. От, власне, що нам треба розуміти з цього візиту? І, до речі, а звідки літак Януковича? Чому на нього звертали увагу? Ну, дивіться, літак Януковича, з моєї точки зору, це вторинна історія. Давайте почнемо із візита Путіна до Лукашенка. Зараз він знаходиться з візитом в Узбекистані. В принципі, я думаю, що навіть ядерна зброя тут має, і ядерні навчання мають вторинне або навіть третинне значення. Путін піднімає ставки ядерною зброєю перед Женевським самітом. І чому для нього важливий Женевський саміт, і чому важливі для нього зараз оці от об'їзди країн, які нібито і так являються його сателітами? Для нього зараз надважливо створити видимість великого антиєвропейського чи антизахідного, точніше, фронту, в якому Росія відіграє ключову роль такого собі керівника антиглобального світу. Знову ж таки, тут ми нічого нового не бачимо. Він почав цю роль собі проміняти ще приблизно з 14-15 років, але це давно минулий час. Якщо ми говоримо про нинішній момент, для нього вкрай важливо було б показати, що є західний світ, і є так званий глобальний південь, в якому живе набагато більше людей, і ця більша кількість людей підтримує його. Плани його були зламані вже в той момент, коли Індія заявила про те, що вона буде представлена на Женевському саміті. Поки що велика інтрига, чи буде взагалі Китай, і якщо він буде, це, звичайно, буде величезний удар по Путіну і по його самолюбству. І зараз для нього вкрай важливо, в принципі, піднімати ставки ядерною зброєю, показувати свою значимість, показувати, що він досі контролює весь пострадянський простір.
І таким чином він є іще великим глобальним гравцем, а не простим невеличкого рангу регіональним лідером із ядерною зброєю. От з цієї точки зору треба розглядати його всі останні дії, які він робив, і я думаю, що протягом наступного тижня-двох він буде ще робити. Якщо говорити про літак, в якому теоретично колись літав Янукович, це не літак Янукович, тут просто трошки неправильна фраза, в наших ЗМІ, це літак, на якому, який використовував Янукович. Чи для якого використовували, чи неважно, який використовував Янукович. Ми маємо, в принципі, тут дві версії того, що відбувається. Перша, цілком реально, що росіяни просто розіграли перед нами певну блефову історію, коли відправили цей літак, в певні ЗМІ спеціально була злита ця інформація, або не спеціально, це не має глобального значення. І зразу з'явилося дуже багато конспірології. Тобто я прихильник цієї версії. Є друга версія, яку ми не можемо відкидати, але вона звучить приблизно так, що справді Путін дуже багато говорив про нелегітимність Зеленського під час візиту до Мінська. Я думаю, що він буде продовжувати це говорити на всіх рівнях, і в нього ключова, насправді, його фраза буде наступних місяців буде полягати в тому, що в Україні немає легітимного керівництва. І це насправді один з найважливіших моментів, і просто на цьому треба окремо зупинитися. Якщо раніше ключова фраза, яку ключовий наратив, який розповсюджувала Російська Федерація, звучав: Росія миролюбна країна, яка хоче переговорів, а Україна маріонеткова країна, яка не хоче переговорів, то зараз ця фраза змінюється: Росія миролюбна країна, яка хоче переговорів, а в Україні немає керівництва, не керує невідомо хто, озлоблені люди захопили, узурпували владу, і тому неможливі переговори найближчим часом, поки ті, хто керує цими маріонетками, не щось там не зроблять. Ми розуміємо всю брідовість цієї фрази, цього наратива, але його починає просувати Путін. Саме тому не виключено, що друга версія, яка теж близька до конспірологічної, чому там з'явився цей фалькон, на якому колись літав Віктор Янукович, не виключено, що якби на певні умови пішов би Лукашенко у розмові із Путіним, то тут би з'явився Янукович, який би щось міг би сказати. Але я ще раз повторюся, я прихильник першої версії про те, що це спеціально туди перегнали цей літак для того, щоб понагнітати ситуацію. І ситуацію понагнітати перш за все для України. Тому що якщо ми подивимося на весь інший світ, то там особливо на це навіть не звернули увагу. Ну так, це спеціально для нас така історія. А от у Путіна ця мантра про нелегітимність Зеленського, вона мені здається оцією фразочкою, яку використовують діти в дитячому садочку. Хто обзивається, сам так називається. Він сам має сумнів у власній легітимності і тому хоче розказати, що Зеленський тепер нелегітимний. Ну, я, чесно кажучи, тут не погоджуюсь з цією тезою, тому що, на жаль, його визнав весь світ легітимним, і є офіційна навіть заява Сполучених Штатів Америки про те, що ми визнаємо Путіна легітимним президентом. Тому з цієї точки зору, в принципі, ми повинні, і ми будемо говорити про те, що ми не визнаємо Путіна президентом, і це правильно, але, на жаль, ми повинні також розуміти, що весь світ, в цивілізований світ, в тому числі і західний, він визнає Путіна як президента. Тому, на жаль, оця от наша контргра, вона не буде особливо продуктивною на зовнішньому полі. Добре, ну тому що де-факто Путін керує Росією, і де-факто немає іншої людини зараз в Росії, яка би могла сказати це: я керую Росією. І Захід, по суті, нам цікава їхня думка, вони просто визнають те, що реально є на планеті Земля, а не те, що їм би хотілося, навіть з урахуванням правил, принципів і процедур демократії. Путін визнаний. Окей, давайте тоді далі про переговори. Про це пише Американський інститут вивчення війни, і от вони кажуть, що Путін залишається незацікавленим у переговорах і будь-яких домовленостях, які би завадили йому зруйнувати незалежну українську державу. Ви вже наводили там тези колишні, про те, що Росія миролюбна держава, а це Україна злобна не хоче перемовин. Тим не менше, тема переговорів постійно виникає. Ці заяви Бразилії та Китаю про те, що переговорний майданчик, саміт миру можливий, але
коли будуть погоджені умови з Росією та Україною, і щоб всі країни були, ну там, нормально, адекватно присутніми. От це теж така гра Путіна на сколотити собі ще блок з так званого глобального півдня? Ну, перш за все, інститут вивчення війни – це капітан очевидність. Тобто я, чесно кажучи, за ці два роки просто стомився дивуватися тим речам, які вони видають, як якісь сенсації, які насправді є зрозумілими, були вже останні, я думаю, що з місяць так точно вже зрозумілі. Ми повинні просто чітко зрозуміти, що в той момент, коли Сполучені Штати Америки виділили нам 61 мільярд доларів допомоги, ми можемо чітко говорити про те, що в цей момент колективний Захід де-факто сказав росіянам про те, що вони не підуть на їхній так званий план миру, який передбачає не просто зупинку по лінії фронту, а анексію іще певних територій, а потім уже призупинку війни на адміністративних кордонах, як мінімум Донецької, Луганської областей, а то й далі. І в той же момент Путін не був готовий до такого рішення Сполучених Штатів Америки, і по суті він прийняв рішення про те, що вони будуть продовжувати війну в тому вигляді, в якому вони і продовжують. Вони зробили спробу в Харкові, на щастя, поки що вона не має серйозних якихось перспектив на сьогоднішній момент. Але в той же час для Путіна зараз вкрай важлива історія полягає в тому, щоб не допустити, щоб на саміті в Женевському створилася якась коаліція, яка б могла бути, скажімо так, переважаючою порівняно з тим, що може створити він. І ще раз повторюсь, дуже важливо те, що Індія погодилася взяти участь в цьому саміті миру. Можна сказати про те, що у нас виникла, з моєї точки зору, абсолютно незрозуміла для мене зрада з приводу того, що Байден не їде саме на Женевський саміт, але Штати нас повністю підтримують, і Штати повністю чітко артикулюють те, що вони говорять. Для нас дуже важливо, щоб будь-який представник, хоч якийсь представник Китаю, приїхав на Женевський саміт. Тому з цієї точки зору, станом на зараз, да, звичайно, ніякого переговорних можливостей немає. Можемо чітко сказати про те, що росіяни, очевидно, все ж таки спробують іще якусь спробу наступу літнього. Будемо сподіватися, що воно точно так же захлинеться, як і Харківська операція. І після цього уже теоретично, знову ж таки, дуже акуратно хочу, щоб ми всі розуміли, дуже теоретично з'являється і ще можливо з'явиться ще одне там вікно для переговорного процесу. Але станом на зараз, справді, на найближчі там кілька місяців вірогідність початку переговорного процесу наближається до нуля або абсолютно мінімальна. 80 країн уже точно є, серед того переліку країн, які будуть на саміті миру, от через 18 днів він має початися. Так, справді, зберігається запитання, чи поїде туди Байден, чи надійшли якусь делегацію, чи може звернеться по відеоконференції. Це якраз можлива форма участі, щоб не летіти через океан. Так, але 80 країн, для розуміння, це багато чи мало? От Путін же хоче сказати, що глобальний південь, на якому живе більше людей і більше країн є, ніж там західний світ, умовно скажемо так, чи євроатлантичний, то вони, типу, головніші. Нам треба набирати просто по кількостях, чи як це буде працювати? Ні, ми ж всі прекрасно розуміємо, що ключові гравці тут Китай, Сполучені Штати Америки і ще там, можливо, з десяток країн, не більше. Тому поки що точно рахувати, що у мене там за мене умовно 3,5 мільярда, за треба 2,7 мільярдів, це, чесно кажучи, безглузда історія, і вона точно не працює в цьому світі. Тому, очевидно, зараз ключова війна йде справді за те, який рівень представництва буде Сполучених Штатів Америки, але навіть не про це, а про те, яка заява буде зроблена американцями з однієї сторони. З іншої сторони, це те, чи буде взагалі представництво Китаю, і якщо буде, то які будуть переговори, якщо це буде справді там Лі Хуєй, наприклад, спецпредставник Китаю, то чи будуть відбуватися відповідні переговори на полях цього саміту, або будуть домовленості про майбутні переговори. Тому от про це треба говорити. Сам по собі Женевський саміт, і ще раз повторюся,
Він лише підтвердить той статус-кво, який був, по суті, утверджений із рішенням Конгресу Сполучених Штатів Америки про виділення нам 61 мільярда. Тобто в цей момент колективний Захід сказав, ми не погоджуємося на ті формули, які пропонує Путін. І це безумовно було почуто і правильно протрактовано в усіх столицях світу, включно із Пекіном, Сан-Пауло і так далі, і так далі. Тому, вибачте, Бразилія і так далі, і так далі. І тому з цієї точки зору вкрай важливо будуть нюанси, а не там прямі навіть заяви на Женевському саміті. Добре, давайте тепер до російських ситуацій, тому що, ну, про це дуже саркастично, наприклад, написав австрійський оглядач Том Купер, я зараз його зацитую, з важким серцем, я повинен сказати, генерал-майора Конашенкова було звільнено з посади, коротше, речника Міністерства оборони Російської Федерації. Знаєте, людину можна не любити, але після того, як я стежив за його телевізійними виступами, як у Геббельса, принаймні з 2015 року, я буду сумувати за ним. Але насправді ми ж не тільки про Конашенкова, там зараз справді дуже схоже на те, що відбуваються певні чистки у, ну, серед генералітету. Що нам про це треба розуміти? Вони нового міністра принесли туди, Путін приніс туди нового міністра оборони для того, щоб той вичистив оці всі авгієві стайні? Ну, сам Білоусов, сам по собі, там про нього просто настільки багато дифірамбів було заспівано, і настільки багато було про нього міфів створено, що, чесно кажучи, відчуття таке, ніби це наступник Путіна, а не простий бухгалтер, який, чи там фіндиректор, якого прислали в міністерство для того, щоб навести певний фінансовий лад в певних корупційних схемах. Не поміняти корупційні схеми, не зламати корупційні схеми, а просто дещо їх зменшити. Вся, от я просто для того, щоб ми розуміли, що відбувається, тут варто навести цитату декана економічного факультету Московського університету Аузана, який буквально там вчора чи позавчора в одному з інтерв'ю сказав про те, що військові затрати Російської Федерації зараз настільки великі, що їхнє навіть невеличке збільшення в майбутньому може призвести до великих перекосів в всій цивільній економіці Російської Федерації. Це я майже дослівно процитував те, що він сказав. Путін прекрасно розуміє, що виділяються шалені гроші на армію, частина цих грошей крадеться, але він вважає, що крадеться значно більше, ніж вони зможуть вичистити корупцію, це моє глибоке переконання. І сюди поставлений був Білоусов, який є не більше, ні менше, ніж просто таким собі аудитором, якщо хочете, чи таким новим фіндиректором, який повинен дещо зменшити корупційні схеми всередині Міністерства оборони. Навіть так. Ні про що інше там мова не йде на сьогоднішній момент. Так от, просто про об'єми розкрадання. Купер пише, що там розкрадалося на всіх військових контрактах від 1/4, тобто від 25 до 30% грошей. І задача у цього нового Білоусова, ну, точно не прибрати, тому що це неможливо прибрати повністю корупцію, але десь трошки навести лад, можливо, перерозподілити потоки, але все одно в потрібний момент, куди не треба не дивитися. Але Купер наводить ще одну цікаву штуку, що всі міністри оборони за всю історію Путіна при владі, вони були фаворитами Путіна, а от начальники генштабів і всі оці генерали, вони не були фаворитами Путіна. Більше того, в Міноборони самі по собі генерали не люблять, коли міністра оборони саджають їм на шию цивільного. Шойгу теж не був військовим, але принаймні носив форму. Ну і оце все змагання між військовими і керівництвом, яке стало раптом цивільним, оце якраз та та реальність, в якій все одно буде перебувати російська армія. Чи ви погоджуєтесь з такими тезами?
Ну, в цілому тут теж чогось такого нового ми тут не бачимо. Тобто це все загальновідомі речі. Я б хотів про інше сказати. Тут більш важливо те, що, по суті, на сьогоднішній момент можемо чітко сказати про не тільки про те, що ФСБ стає головним органом в Російській Федерації, тому що саме ФСБшники це роблять. Для нас більш важливо зрозуміти, хто в ФСБ виконує ці речі, і виходячи з цього, ми зможемо зрозуміти реально, хто є, по суті, фігурою номер там 2-3 в Російській Федерації на сьогоднішній момент. Тому що Патрушев, всі зміни, які відбулися зараз, вони були пов'язані із зменшенням справді корупції. Я не впевнений, чи було там 25-35%, там по деяких моментах могло бути 50, а в деяких 5. Тому тут тяжко говорити про середню та про палаті. Але те, що він повинен зменшити, це справді в грандіозні суми можуть бути, це його ключова задача. Хто йому допомагає? Оце ключове питання, на яке на сьогоднішній момент немає відповіді. Раніше за силовиків повністю відповідав Патрушев. Патрушев втратив посаду куратора силовиків. На сьогоднішній день можемо говорити про те, що існує там 4-5 прізвищ, з яких можна шукати ту людину, яка по суті стає супер наближеною до Путіна, і від ефективності от цього от тандема Білоусов вся людина буде залежати, хто буде персоною номер 2-3, повторюся, в державі. Станом на зараз це теоретично може бути керівник ФСБ Бортніков, може бути, може не бути. Це є його заступник Корольов, про якого у нас взагалі майже ніхто не чує, але це достатньо цікава фігура, яка з'явився ще з часів Сердюкова і був на певний момент людиною Сердюкова, а зараз багато хто вважає, що людина Чемізова. Не треба забувати про те, що є окремий підрозділ ФСБ, який займається саме Міністерством оборони, Генштабом. Керівник цього підрозділу може бути цією людиною і стрибати через дві голови. Правда, я дуже сумніваюся в цьому. Ну і плюс керівник слідкома Бастрикіна. Це одногрупник Путіна, колишній староста його групи. От по суті, от в межах цих чотирьох людей, за цим треба слідкувати. Для нас це для нас зараз найцікавіше, як на мене. І ми зрозуміємо, хто стає фігурою номер два. З великою долою ймовірності, знову ж таки, поки що це гіпотеза, можемо говорити, що справді це не Бортніков, не керівник ФСБ, а це Корольов, його перший заступник. Якщо це так, це справді будуть такі тектонічні суви на наступному етапі і в системі ФСБ, і не тільки ФСБ. Оце в усьому силовому блоці. Добре, за цим будемо обов'язково стежити. Дуже дякую, що підключились до нашої розмови. Політолог Вадим Денисенко був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.